Паники нет. Не поворачиваться язык, конечно же, сказать доброе утро. Это ужасное утро. Я только вчера ехала в Севастополь и восхищалась Тавридой. Какая она огромная, как она классная, как по ней классно ездить. Как настроили кучу мостов, сооружений, что-то. Ну, прям круто. Після бавовни на Кримському мосту в тимчасово окупованому українському Криму почалася паніка у росіян. Вот такая вот у нас пробка. Нет, нет, ребята, это пробка не за автоматами, не на мобілізацію, это пробка за бензином. Усі дружно ринулися за паливом та продуктами. Люди публікують відео величезних заторів, а також порожніх полиць в магазинах. Утренняя незапланированная поездка на заправку. Я, конечно, верю, что все будет хорошо, но у меня реально бак пустой. Багато хто розуміє, що потрібно їхати з нашої території, але вже запізно. Окупаційна влада Криму повідомила, що паромних переправ поки не буде, бо ж море штормить. Але варто звернути увагу на погоду. Все спокійно, на небі ні хмаринки. По сообщениям республіканських властей, паромна переправа не може почати поки що свою роботу із-за погодних условий. Море дійсно штормить. Люди стоять у чергах на паромну переправу, але все марно. Тим часом стає відомо, що внаслідок вибуху пошкоджено більше кілометра залізничного полотна на мосту. Гасити пожежу намагалися різними способами.